Вітаю, я Леонід Цихановський, і це мій канал «Книгоогляд». Завершився доленосний саміт НАТО в Мадриді. Які ж рішення там прийняті ті, що стосуються нас? Ну, по-перше, якщо коротко так, то Росія визнана ворогом всієї Європи. Вона почала війну, і вона загрожує всій Європі в цілому. Тому НАТО буде стримувати Росію, ніяких поступок, ніяких діалогів з Росією не буде вести. Китай визнаний світовим суперником в економічній, в політичній сфері, в кіберпросторі, в океанах і в космосі. З конкурентом, з суперниками не воюють, з ними конкурують і перемагають. Воювати не потрібно, потрібно розвивати свою науку і техніку. Росія веде агресивну війну проти України, і НАТО буде допомагати, буде Україні. Найбільша Росія є найбільшою загрозою миру в Європі після Другої світової війни. Ціль війни з Росією – це послабити її так, щоб на десятиліття вона не могла заважати сусідам жити спокійно. Ну, якщо ми так подивимося, до кінця 21 століття залишилось 7 десятиліть з невеликим, то до кінця 21 століття Росія має бути послаблена і позбавлена можливості знову загрожувати сусідам. Санкції, ви розумієте, санкції менш, ніж 50 років не діють. Мінімум 50 років будуть. Так що так воно і буде. НАТО буде допомагати стільки і так довго, як це потрібно для перемоги України над Росією. Шановні, дуже сильні слова. НАТО буде перемагати так довго і так сильно, щоб ми перемогли над Росією. Стільки і так довго буде по допомогу. НАТО розширилось. Це важливо. Швеція, Фінляндія, які подали заявку на вступ до НАТО, отримали запрошення. Шановні, це ж як було треба росіянам достати тих шведів і фінів? Ну, подумайте самі. 100 років, майже 100 років, Фінляндія, ну, була нейтральна. Вони заглядали в задницю цій Росії, лиш би ті їх не чіпали більше. І от тут вже достало їх. Ну, нема. Подали заявку в НАТО. А Швеція 200 років була нейтральна, вона тримала озброєний нейтралітет. Щоб бути нейтральним, треба дуже багато грошей тратити на зброю. Шведи мають сильну військову промисловість, сильну армію, але подивилися, сказали ні. Треба йти в НАТО, бо з такими сусідами, просто сусіди якісь ненормальні. І вони будуть прийняті в НАТО. Допомога НАТО. НАТО, рішення прийнято. НАТО буде допомагати Україні. НАТО – це військово-політичний блок. Там, власне кажучи, тільки контора сидить, от, засідає. А вся сила НАТО – це сума країн. НАТО буде допомагати шляхом створення трастових фондів. Траст – це довіра. Тобто країни НАТО будуть довіряти свої гроші центральному штабу структурі НАТО, і та буде допомагати Україні. Допомагати будуть в нелетальній сфері вони будуть. Це напрямки, я так основні тільки виписав. Боротьба з безпілотниками, захисне спорядження, медицина тактична, пальне, кібербезпека, безпека зв'язку, шифрувальна справа. Ось дуже важливі, в общем-то, напрямки. Зброю будуть надавати країни самі. От США, наприклад, подивились на те, що Росія творить, і заявили, на протязі тижня там передадуть ще 4 хаймерси. Країни склали список і підписали, що вони яку зброю будуть нам поставляти. Так от, до 1 вересня в нас буде 40 хаймерсів. І боєприпаси до хаймерсів будуть поставляти ті країни, які нам нададуть їх. Взагалі Сполучені Штати будуть надавати нам бойові броньовані машини, артилерію, протиповітряну оборону, шановні, протиповітряну оборону. Я думаю, що це буде NASAMS, дуже гарна розгалужена система і не дуже сильно дорога. Авіація нам буде, слово авіація сказано. А тут зразу стає питання, то що нам нададуть, F-15 чи F-16? F-15 дуже потужна, дуже сильна машина, дуже сильний винищувач. Але він великий, складний, так, складний. А F-16 – це половинка F-15. Замість двох двигунів один, озброєння майже таке саме, радіолокатор F-16 дуже сучасний. Взагалі, вони постійно працюють над удосконаленням електроніки. От в них є дві останні модернізації електроніки, конкретно радіолокатора F-16.
там блок 50 і блок 60 називається. Ну, це вже щось нове. Радіолокатор на радянських, на російських літках для чого? Включили локатор, побачили літак на локаторі, прицілились, зробили постріл. В F-16 блок 50 локатор, він аналізує електромагнітну обстановку, він сам вирішує, який локатор обзорний протиповітряної оборони для нього небезпечний, ставить йому завади електронні. Якщо це засоби протиповітряної оборони на нього направили локатори, він їм ставить завади, він дивиться деякі літаки, він їм ставить завади. І це все робиться в автоматичному режимі паралельно. Це пілота не стосується. Пілот веде бій, включив локатор, бачить на прицілі те, що йому потрібно. На самому сучасному російському літаку Су-35 такого немає і близько. І на Су-57, між іншим, теж, хоч він вже є, там їх пару штук тільки. Немає і близько такого обладнання, як блок 50. А в них ще є блок 60. То взагалі, ну там будуть бідні ті російські літаки, якщо тут буде F-16 із самим сучасним локатором. Німці запевнили, що будуть поставляти нам панцергаубіци і гепарди. До речі, вже проходять навчання на гепардах, і нова група навчається на панцергаубіць. Шановні, якби ви тільки чули, що розказують солдати, відгуки про панцергаубіць, ну це якесь таке мурчання щасливе. Вона автоматична, вона сама їздить, вона сама знає своє положення, їй не треба ніхто, їй по лінії передачі даних приходить вказівка, вона зупинилась, розвернулась, вона автоматично прицілилась, тобто гармата розвернулась, зарядили, нажали кнопку, постріл, скільки пострілів зробили, поїхали далі. Ну люди просто, ну знаєте, як малі діти мурчать біля Морозова, так нам мені люди розказували про цю панцергаубіць. Дуже, одна з найкращих в світі машин. Канада. От вперше ми від Канади отримуємо саму сучасну зброю, яка тільки є. Канада купує в Сполучених Штатах Америки 390 нових бронетранспортерів. Називається ACSV. 10%, 39 штук, першу партію вона передає Україні. Виробник американський General Dynamics. Канада купила всі сервісні послуги на ці бронетранспортери, 39 штук. Вона зараз вже навчає наші екіпажі. І вони ще літом, як сказали, ще літом будуть на фронті. А весь період знаходження в Україні під час всіх боїв американська фірма, виробник, буде робити супроводження, технічне обслуговування, ремонт і все інше. Це дуже дорого коштує. Зверніть увагу, ніяка зброя нам не надається без навчання. Поки люди не навчаться, не здадуть заліки, все, їм ніхто не дає зброю. Ну, що відомо про цей новий БТР? Відомо дуже мало, там режим секретності крепкий. Відомо так, що це бронетранспортер на колісному шасі, 8x8, дизельний двигун, швидкість по дорозі більше 100 км на годину, операційна дальність 600 км. Озброєння, чи то кулемет крупнокаліберний, чи то гармата, подивимося, що нам дадуть. Бронювання саме сучасне. Дивіться, днище подвійне V-образне, сидіння протимінні. Ну ви знаєте, що коли міна підривається під будь-якою машиною, удар під задницю такий, що у людей диски, знаєте, ламаються. Половина людей, навіть якщо цілі залишились, вони не можуть іти. От, наприклад, порівняємо з БТР-82, самим новим російським. Там в десантному відділі з уголка зроблені рамки, на рамки положені дошки, і там люди сидять. Взагалі, російські стандарти вимагають, щоб десантний там, як, ну, щоб двері відкрились, і щоб, після вибуху, і щоб десантний відділ був цілий. Тобто, реально, у них, коли вибухає, наприклад, під водієм, водій помирає, командир справа стається без ніг, а десантний відділ цілий, і люди, в принципі, можуть вийти. Але удар під задницю настільки сильний через цю доску железу, що половина людей може вийти, а половини позвонки поскладувались. Їх треба виносити і лікувати довго. От, наприклад, наш козак має точно такий захист протимінний, як має цей новий БТР американський, канадський. Там є і V-образний захист, V-образне дно, і протимінний захист сидінь.
Так от, була історія. Національної гвардії козак їхав і налетів на протитанкову міну. Підірвався, колесо полетіло десь метрів на 100 в сторону, але там дно V-образне і енергія вибуху, вона не вверх йде, вона йде до колеса. Колесо відривається, політає. Людина, водій стався цілий, неушкоджений. Взагалі, там 12 чоловік їхало. Всі живі і всі здорові. Ну, їх міністр, було фото, їх міністр внутрішніх справ нагородив, бо це Національна гвардія. І сфотографувався на п'ятий чи на шостий день після цієї події. Вони всі нормально стоять, ви розумієте, їм не треба було там 3 місяці лікувати свої позвонки. Отже, давайте зробимо невеликий висновок. Допомога від країн, розвинених країн, нам надається. І надається максимально швидко, як тільки це можна зробити. Зараз нам надається та зброя, яка є в запасах країн. А якщо нема в запасах, то і брати нема де. А військова промисловість всього світу вже почала працювати і працює для випуску зброї в Україну. І ця зброя буде нам поступати все більше і більше. Ми переламаємо хід війни і переможемо. Нагадаю, як дуже гарно сказано на саміті НАТО, що ціль війни для України має бути одна. Україна відновить свою конституційну територію. Ну, гарно ж сказано. Ніяких лишніх подробностей. Конституційна територія України, остров Зміїний, Крим, Донбас, все буде відновлено, все буде Україна. На цьому я вам всім дякую. Я нагадую, що я маю в Телеграмі свій канал. Кому зручно, будь ласка, дивіться. Всіх вас прошу, ставте вподобайки, пишіть коменти. Прошу всіх вас поширювати моє відео. Для вас це не важко, а більше людей зможе побачити це відео, і якщо захочуть, вони його подивляться. На цьому я вам всім дякую. До побачення.